Усі на вибори. Агітаційний період другого туру офіційно розпочали. Скласти зброю і повернутися за стіл перемов. ООН закликає Лівію до спокою. У зону відчуження на екскурсію Білорусь відкрила для туристів Поліський заповідник. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Один військовий поранений минулої доби на Донбасі. За попередній день там зафіксували 10 ворожих атак. Із потужних мінометів бойовики цілили біля Попасної, Катеринівки і Водяного. Із великокаліберних кулеметів найманці накривали вогнем околиці Гнутового, Широкиного та Новотроїцького. Українські армійці гідно відповідали. Знищили бронетранспортер супротивника. За даними розвідки, 4 окупантів ліквідували, 14 поранено. Напередодні на Донбасі нагородили військових медійників до річниці початку операції об'єднаних сил. Церемонія відбулася на горі Карачун біля телевежі, де свого часу точилися запеклі бої. Серед відзначених були і наші колеги. Їхній матеріал далі. Донеччина, гора Карачун. 5 років тому, у квітні 2014-го, телевежу, яка транслювала українські канали, захопили бойовики. У травні 2014-го з боями окупантів звідси вибили українські військові. Півтора місяці наші десантники захищали цю висоту. Ціною 30 життів українцям вдалося отримати цей стратегічно важливий клаптик землі. Навесні літом 2014 року панівна висота гора Карачун над Слов'янськом була дуже важлива для нашого успіху і подальшої перемоги. Командувач операції об'єднаних сил генерал Наєв певен, в умовах гібридної війни протистояти російській агресії неможливо без підтримки на інформаційному фронті. Захисники України і українські журналісти, які щодня доносять правду до українських співвітчизників та усього світу, правду про війну. Я щиро дякую вам за вашу працю, дуже важливу і корисну. Журналісти провідних українських каналів поклали квіти до пам'ятного знаку захисникам України. За 5 років війни на Донбасі серед медійників теж були втрати. У моїх руках портрет нашого водія, журналіста Василя Івановича Сачука. На фронті вбиває не лише тільки куля. Його минали ворожі осколки, але, на жаль, підкралася смертельна хвороба на рак. Ось кадри з-під Дебальцевого. У Василя Сачука поцілив осколок від мінометного снаряда, але смертельну недугу він до останнього приховував. Водій та журналіст телеканалу «Інтер» отримав нагороду – медаль за мужність посмертно. Нехай пам'ять про них буде вічна. Ігор Левенок, Геннадій Вівденко, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк, телеканал «Інтер». Контрольний пункт Мар'їнка, який нещодавно обстріляли бойовики, досі зачинений. Таке рішення командування ООС ухвалило через загрозу життя військових та цивільних громадян. Як відомо, у п'ятницю ворожий снайпер поранив там українського прикордонника. Не працює також і КПП «Гнутове». Його закрили на реконструкцію. Мали відкрити сьогодні, але продовжили роботи ще до завтра, звітує прикордонна служба. Решта пунктів пропуску працює у штатному режимі. Петро Порошенко готовий до дебатів на НСК «Олімпійський» і назвав дату – 14 квітня. Мовляв, Володимир Зеленський хотів виступити на стадіоні, то нехай буде стадіон. І запрошує всі канали глядачів до них долучитися, щоб обидва кандидати на найвищу посаду у державі змогли висловити свої погляди, плани і думки щодо майбутнього України. Володимир Зеленський у Фейсбуці повідомив, що хоче проводити диспут на Олімпійському саме 19 квітня, але за законом офіційні дебати цього дня мають відбутися на суспільному телебаченні.
Усі українці, які хочуть проголосувати під час другого туру президентських перегонів, мають перевірити себе у списках на дільницях. Навіть ті, які вже брали участь у волевиявленні під час першого туру. Про це нагадують і у ЦВК, і в Комітеті виборців України. Крім того, громадяни, які хочуть змінити місце голосування, повинні подати відповідну заяву до органів державного реєстру не пізніше, як за 5 днів до дня волевиявлення. Нагадаємо, напередодні ЦВК офіційно оголосило результати першого туру президентських виборів. Володимир Зеленський та Петро Порошенко пройшли у другий тур. А у п'ятірці лідерів також Юлія Тимошенко, Юрій Бойко та Анатолій Гриценко. Нагадаю, другий тур президентських перегонів відбудеться 21 квітня, а результати Центрвиборчком має оголосити до 1 травня. Жоден кандидат на пост президента України не одержав більше половини голосів виборців, які взяли участь у голосуванні. А отже, жоден кандидат на пост президента України не обраний президентом України, що є підставою для прийняття Центральною виборчою комісією рішення про проведення повторного голосування з чергових виборів президента України. Уже за півроку водійські права видаватимуть по-новому. Відповідну постанову ухвалив Кабмін. Відтак, усі іспити і теорія, і навички кермування фіксуватимуть на відео. Термін дії свідоцтва про навчання тепер становитиме 2 роки, а не 10, як було раніше. Крім того, одержати чи обміняти документ буде неможливо без прописки в паспорті. В МВС зазначають, головна мета змін – посилити контроль за навчанням в автошколах. Серед пацієнтів героя нашого наступного матеріалу Сергія Глебчука були зірки естради та навіть родина президента Уганди. Але він покинув престижну роботу в столиці та відкрив приватний кабінет у гуцульському селі. Що його до цього спонукало, дізнавалася Жанна Дочак. У кабінеті Сергія Глебчука наплив пацієнтів від самого ранку. Ярослав Бойчук скаржиться на високий тиск. Просить перевірити серце. Каже, такого обладнання, за допомогою якого тут роблять кардіограму, не бачив навіть в області. Мені чим удобно, лікар зразу мені скидає кардіограму на електронну почту. І щоб не носити за собою паперовий варіант кардіограми, я відкрив з планшета у любого лікаря, чи швидка приїхала і показав всі кардіограми. Новинками техніки і нестандартним підходом у лікуванні Глебчук не перестає дивувати горян. Чоловік оселився в Старих Кутах 5 років тому. З Гуцульщини родом його батьки. Коли вони захворіли, довелося звернутися з роботи в Києві і доглядати. Сам лікар народився в Казахстані. Там же почав кар'єру. Далі була робота в Москві. Потім, уже з радянської столиці, у складі місії потрапив на африканський континент. Сам того не знаючи, Сергій врятував життя брата очільника Уганди. У прикарпатське село переїхав після смерті матері. Тут влаштувався лікарем у місцеву поліклініку. Мені удивило, що там примітивний образ життя. Тобто, нету старої мебель, обладнання мені, ой, все зажавіло, вода не працює, води немає. Глебчук відкрив приватну практику і став одним із перших в області лікарів ФОПів. Сьогодні в нього понад 5000 пацієнтів. Сільський кабінет лікаря дивує. Найсучасніше медичне обладнання, дитячий куточок і навіть кавомашина та кулер з водою. Усе придбав за кредитні кошти, каже чоловік. Та пацієнти переконують, цінують лікаря передусім за те, що намагається максимально здешевити їхнє лікування. Замість дорогого лікування, що назначила клініка у Львові, моє лікування зараз обходиться в межах 200-300 гривень у місяць. А раніше було 200 євро на місяць лікарства. Працює Сергій Глебчук наразі без медсестри. Каже, не дозволяють фінанси. Однак у найближчих планах відкрити в селі приватну лікарню. Жанна Дучак, знову Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Термінової допомоги потрібна 6-місячному Богданчику з Маріуполя, який зараз лікується у Львові. У дитині цироз печінки. Єдиний шанс на життя – трансплантація. Провести її погодилися у Бельгії. Ціна операції – 135 тисяч євро. У батьків таких грошей немає, тож просять про допомогу всіх небайдужих. Те, що Богданчик не зовсім здоровий, Олена помітила за кілька годин після пологів. Медики заспокоювали жінку, мовляв, у дитини звична для немовлят жовтяниця. Я заметила, что немножко склеры глаз пожелтели. Я задала вопрос докторам, говорю, а что это у него? Говорит, не переживай, это, мол, типа того, что физиологическая желтушка, она пройдет. Когда меня перевели в отделение, я увидела, что у ребенка кал светлый. Опять к докторам. Говорю, скажите, почему, говорю, светлый кал у ребенка? Мне ничего страшного, твой ребенок здоров, что ты к нему пристала?
Щодня Богданчику йде далі гірше. У тритижневе лікування в місцевій лікарні Маріуполя виявилося безрезультатним, розповідає Олена. І лише у Дніпрі хлопчикові встановили діагноз – атрезія жовчних шляхів. Далі термінова операція та тиждень реанімації. З кожним днем все хуже і хуже. І вже коли я просто бачу, ну що все, ну моє дитю просто тухне у мене на очах. І вирішилася, звісно, тоді я наняли реанімобіль. І поїхали в реанімобілі, вже сюди приїхали. Коли Галина Васильівна нас тут увидела, вона просто застигла. У нього було, щоб ви розуміли, у нього було давлення 200 на 100. Хвороба дала ускладнення. Наразі в немовляти діагностують цироз печінки. Єдиний порятунок – пересадження органу. У нього практично критичні показники роботи печінки. Йому терміново потрібна трансплантація, тому що скільки зможе маленький організм витримувати на критичних показниках печінки – це невідомо. Дуже потрібна трансплантація, справді. Терміново прооперувати Богданчика погодилося в одній з клінік Бельгії. Вартість операції – 135 тисяч євро. Таких грошей у родини немає. Я хочу звернутися до людей. Пожалуйста, хто не равнодушен к нашій ситуації, пожалуйста, дайте шанс моєму ребенку на життя. Пожалуйста, допомогайте спасти. Я хочу, щоб этот весь ужас ад остановился і щоб жив мій ребенок, як обычные діти. Та попри важке і тривале лікування, малюк залишається життєрадісним, розповідає Олена. У лікарні його усмішкою надихають не лише рідних, але й медиків. Гліб Аврео, Христина Гишенка та Юрій Голубінко. Новини телеканал Інтер Львів. Допомогти Богданчикові в боротьбі за життя можете і ви. Реквізити мами хлопчика ви зараз бачите на своїх екранах. Також вона є на сайті. Подробності її у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Росія заблокувала заяву Радбез ООН щодо Лівії. Запропонований Великою Британією варіант документа містив заклик до сил бунтівного генерала Хафтара припинити наступ на Триполі. Протистояння у Лівії останніми днями переросло у збройний конфлікт. Лівійська національна армія за підтримки Москви пішла у наступ на столицю країни, де перебуває міжнародний визнаний уряд. У передмісті вже тривають бої. Їхніми жертвами стало понад 30 людей. Через загрозу для цивільного населення іноземні компанії евакуюють свій персонал. Також з Лівії вивели миротворців та американських військових, задіяних в охороні дипмісії. Міжнародна спільнота закликає сторони скласти зброю та повернутися за стіл перемовин. Сполучені Штати розширили санкції проти Венесуели. Під їхню дію потрапили 34 танкери державного нафтового концерну та ще дві компанії. Так Вашингтон намагається відрізати Каракас від надходжень з експорту палива. За новими санкціями Венесуела може продавати нафту на американському ринку, проте вторговані кошти підуть на заблоковані рахунки, доступу до яких у керівництва країни на чолі з Мадуро немає. Польща претендує на 900 мільярдів доларів репарацій від Німеччини за збитки від Другої світової війни. Таку суму назвала комісія Сейму, що визначає розміри компенсації за втрати унаслідок окупації. Тему відшкодування Варшава підняла кілька років тому, мовляв, якби не німецьке загарбання, нині польська економіка була б на рівні ФРН чи Італії. Щоправда, раніше цифри називали менші – близько 850 мільярдів. Натомість Берлін претензії категорично відкидає, бо вважає їх урегульованими післявоєнними угодами. Австрія планує продовжити прикордонний контроль з Угорщиною і Словенією до листопада. У тамтешньому МВС це пояснюють повним потоком нелегальних мігрантів, а також високою терористичною загрозою. Контроль на внутрішніх кордонах держав, що входять у шенгенську зону, дозволяється лише у виняткових випадках. Австрія, Німеччина і ще низка країн запровадили перевірки у розпал міграційної кризи у вересні 2015 року. В Естонії стартують найбільші у світі міжнародні навчання з кібербезпеки «Локс-Шилдс». Щорічний вишкіл проводить НАТО. Цьогоріч відпрацювати мають дії фахівців із захисту інформаційних систем і критичної інфраструктури. За сценарієм, військові рятуватимуть від хакерської атаки на електромережі, системи очищення води та громадської безпеки вигадану державу Берилію.
У Нью-Йорку юні композитори виклали справжній захват у вибагливої публіки тамтешньої філармонії. Талантам лише по 11, проте їхні твори вже виконує один із найбільших оркестрів світу. Про маленьких американських Моцартів – далі у сюжеті. Сотні відвідувачів одного з найбільших культурних комплексів у світі – Лінкольн-центру – захоплено аплодують. Щойно завершився виступ відомого філармонічного оркестру Нью-Йорка. Зазвичай він виконує твори Моцарта та Баха. Та цього разу тут лунали композиції 11-річних дітлахів. Палома Чески навчається у 5 класі. У вільний час пише пісні. Однак не поп-композиції, а академічні арії та симфонічні поеми. На створення тексту та партитури для понад сотні членів оркестру юній композиторці достатньо лише місяця. Якщо до вас підходять з пропозицією написати музику для оркестру, бодай навіть за місяць, невже ви відмовитесь? Від такого можна просто знепритомніти. Це неймовірні відчуття. А цього хлопчика звати Мак. Він зараз у 6 класі і віртуозно грає на скрипці та фортепіано. А ще створює власні світи. Його симфонічна поема «Ощіантрос» розповідає про уявний світ, у якому люди можуть творити дива. Коли мені на думку спадає щось незвичне, я одразу це записую. Я завжди все записую, адже одного дня якась із цих ідей може стати новим музичним твором, а отже і новим світом. Тож головне в написанні музики – писати музику. Ці двоє талановитих дітлахів – одні з учасників нью-йоркської програми «Маленький композитор». З 1995 року вчителі позашкільного класу з музики розкривають таланти сотень маленьких музик. Кожна дитина в цій кімнаті вже написала 3 чи 4 музичні твори, сама без стороннього втручання. Вчителі лише дають уроки, показують, як правильно грати на інструментах, наприклад, як правильно дути у валторну і чим ця техніка відрізняється від гри на флейті. Однак далі все в руках малечі. Кожна нота їхніх творів написана ними самими. Програма «Маленький композитор» охоплює не тільки дітлахів Нью-Йорка. Такі студії працюють і в інших містах США, Європи, Азії та Південної Америки. Її автори стверджують, талант не повинен мати жодних меж. Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер». Білорусь відкрила Чорнобильську зону відчуження для туристів. Відвідувачів планують водити двома маршрутами. Вони охоплюють місця, де радіоактивне випромінювання не становить загрози для здоров'я людини. А також добре зберіглися дороги. Вартість екскурсії для 5 осіб становитиме близько 160 доларів. Унаслідок катастрофи на ЧАЕС у Білорусі постраждали 3 райони Гомельської області. На цій території створено Поліський державний радіаційно-екологічний заповідник. Його площа понад 215 тисяч гектарів. У білоруському Логойську креативно і весело попрощалися із зимою. Сноубордисти у кумедних костюмах скочувалися з гори у наповнений водою басейн. За їхніми витівками спостерігало прискіпливе журі. Воно визначало переможців у категоріях «Найкращий костюм», «Найскладніший трюк» та «Найдовше плавання». Фестиваль відбувається вже в 9-те і незмінно збирає натовп захоплених глядачів і учасників. Все это делается, по сути, ради шутки. Все эти костюмы никакого глубокого значения не несут, поэтому не стоит это как-то серьезно воспринимать. На Львівщині житель невеличкого містечка створив власний електромобіль. Чоловік самостійно спроєктував дизайн та змайстрував авто. Звісно, в рази дешевше за іноземні аналоги. Українське ноу-хау бачила Христина Гашенко. На подвір'ї Василя Тертеки незвичний автомобіль. Обшив полікарбонатом. От залишки з тих з дашків таких там знайомі та робили дашки, куски позалишалися. І то бачите, то є різні. Над автівкою, що важить 160 кілограмів, чоловік працював 3 місяці. Обійшовся електрокар у 1500 доларів. 60% цієї суми коштували акумулятори. Назбирати гроші на авто, зізнається, було чи не найскладніше. Колеса з ровера. Задні теж з ровера, але тут є двигуни заспіцовані. От задніх колесах в обох. В одному стоїть 1 кВт, в другому 0,5 кВт двигун. Передні були такі колись трошки слабші, ще на перші, ну вони не витримували. Я мусив поставити, купив такі БУшні, BMX велосипеди, що ті по трамплінах скачуть. У машині 2 сидіння. Водійське чоловік зробив із офісного крісла. Пасажирське зняв зі старенького «Жигуля». Кермо від внукового велосипеда.
Я відрізав там ще кусок рами, і було разом з рамою відрізав, поставив. Замок від дверей. Звичайний замок дверний. А ще в авто круїз-контроль. Захвату від електромобіля сусіди не приховують. Гарно зробив. Тільки руль взяв собі, казав, від ровера. Ну взагалі, мені дуже подобається. Мені дуже подобається. Ну, і зручна. Як на ровері собі сидиш? Перевозити електрокар може 250 кілограмів і розвиває швидкість 45 кілометрів на годину. Винахід пробуємо протестувати у роботі. Можна сідати? Прошу, ліву ногу вперед. Ліву? Так краще. Ну. А тут місце стільки? Автомобіль їде м'яко. Ями під колесами майже не відчуваються. Я рушаю на лівому двигуні, а потім додаю газу на правому. На одному заряді електромобіль проїжджає 120 кілометрів. Чоловік підрахував, поїздка на 100 кілометрів коштує всього 2 гривні. Тож їздити у село за 25 кілометрів чи в будь-який магазин тепер для родини не проблема. Підвезе тепер до міста, де щось поїхати купити вже не несеш в руках, а взяв, наприклад, машинку, поїхав, закупився. У Василя Тертеки уже є ідеї і щодо нового винаходу. Наступним планує змайструвати триколісний електровелосипед. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Підкоряти висоти можу у 80. Юрій Василенко, багаторазовий чемпіон України із скелелазання серед ветеранів, доводить, що вік не завада на шляху до перемог. У свої майже 80 Юрій Василенко – знаний скелелаз. Останні років 10 – перший і на чемпіонатах, і на Кубкові України зі скелелазяння серед ветеранів. Розповідає, у молоді роки брати висоту було складно, програв перші ж змагання. І було таке правило – три точки опори. Тобто, щоб тільки однією рукою чи ногою можна було руку чи ногу переставляти, а три мали триматися, щоб нікуди не впав. І оце я так ретельно стежив за всіма трьома точками, що я прийшов останній на цих змаганнях. Однак улюблену справу Юрій Васильович не закинув, а ще паралельно займався кібернетикою. Об'єктом у мене був «Союз-15» – літальний космічний літальний апарат, який тоді збиралося запустити на Марс. А я мав розробити систему, автоматичну систему посадки цього «Союзу» з найбільшою точністю. Ну, я розробив таку систему, були схвальні відгуки. Та майже усе життя Василенка манив не космічний простір, а скелі. За його плечима маршрути різної складності. Були і серйозні травми. Пригадує, у 99-му, після великої перерви, гори зустріли його непривітно. Я поїхав до Криму, я там так багато сил витратив, а на завтра у мене відірвалася сітківка на лівому оці, прийшлося оперувати, і око не бачило зовсім нічого. Та і це не підкосило спортсмена. Разом з друзями він і сьогодні бере першість у різних змаганнях. Ми завжди в місті рядом. На соревнованиях ми завжди підказуємо друг другу, як краще проходити дистанцію. По здоров'ю, як готуватися до соревнованням. Я люблю ці скали, я живу цим. Я навіть не представляю, як я можу зупинитися і не лазити. Черговий чемпіонат України серед ветеранів-альпіністів і черговий клас від Василенка. А після змагань – відпочинок і наука. Юрій Васильович працює над моделлю динаміки економіки України, якої, каже, досі не було. Анастасія Старовець, Сергій Мясоєдов, новини, телеканал Інтер. У Франції за півмільйона євро пустили з молотка трон Наполеона. Початкова ціна різьбленого і вкритого позолотою імператорського крісла становила лише 80 тисяч євро через суперечки про справжність раритета. Однак експерти аукціонного дому півроку вивчали історію лоту і запевнили, на ньому і справді сидів французький монарх. Досі вважалося, що всього існує 5 тронів Наполеона Бонапарта, і всі вони зберігаються у Франції. Цей же опинився в музеї американського Сан-Франциско. Хто став новим власником імператорського крісла, не повідомляють. У Франції стартував міжнародний фестиваль повітряних зміїв. Уже в 33-тє команди з багатьох країн зібралися на пляжі містечка Берг-сюр-Мер. Чого тільки не побачиш у тамтешньому небі. Одні змії вражають красою, інші дивують розмірами. До всього цього річ учасники планують встановити світовий рекорд. До запуску готують повітряного гіганта завбільшки 150 на 40 метрів.
На цьому у мене поки що все. О 17:40 мої колеги підбиватимуть перші підсумки дня. Бажаю вам гарного настрою. До зустрічі завтра о півдні.